Якщо говорити про були ілюзії, то у Бойка дуже часто була оця костюм не бачить баба. І тут я зараз буду ретро вам показувати інтерв'ю, яке я колись дивилася, і ми це з Андрієм дуже смішно розбирали. Давайте згадаємо. Ян Анатолійович, недавно, чесно кажучи, ви мене шокували тим, що заявили, що ви готові, поправте, якщо помиляюсь, ви готові бути посередником між українською владою в її переговорами з ЛНР ДНР. Я пам'ятаю ці документи, може ви їх також не бачили, ГПУ, я, правда, їх читав з трибуни Верховної Ради. Коли в окупованому Слов'янську алюмінієвими ложками в наших полонених виймали очі, коли здирали шкіру, коли різали на шматки, коли заставляли грати в футбол на мінному полі, у них такі жарти. Все це факти, зафіксовані свідками в правовому порядку, в юридичному порядку. І от ви зараз готові йти з ними на переговори про що? Так ви тоді спитайте, ці люди, вони підписантами Мінських угод. Їх підписи стоять під протоколом Мінських. Тільки вони не сторона Мінських угод. Вони не сторона Мінських угод. Те, що вони ознайомилися з цим документом, значить хоч читати вміють. І вони підписали там, їх заставили підписати там. І вони підписантами, і вони приймають участь в Мінському процесі. А я вам скажу, що сталося. Знаєте, давайте згадаємо минулий парламент. Архіпатріотичний парламент. 428 депутатів, з них 300. Депутатів Майдану, скажімо так. Депутатів Майдану, які спать лягали в вишиванках, кричали «Слава Україні» по 10 разів на день. Вперед в атаку, заходимо справа, кидаємо гранату зліва. Хто загинув на фронті? Якщо ви ще не зрозуміли, то Луценка питає, з ким ви збираєтесь домовлятись? Вони ложкою виколупують військовополоненим очі. На що Бойко відповідає? А у нас в Верховній Раді депутати спали в вишиванках і кричали «Слава Україні!». Алюмінієвими ложками в наших полонених виймали очі. Коли здирали шкіру, коли різали на шматки, коли заставляли грати в футбол на мінному полі, у них такі жарти. Все це факти, зафіксовані свідками. А я вам скажу, що сталося. Архіпатріотичний парламент. 428 депутатів, з них 300. Спать лягали в вишиванках, кричали «Слава Україні!» по 10 разів на день. Вперед в атаку, заходимо справа, кидаємо гранату зліва. Хто загинув на фронті? Але, попри те, що депутати не загинули на фронті, на той момент, коли Бойко про це говорив, обі сторони несуть відповідальність. Хто зараз проти, щоб Україна повертала Донецьк і Луганськ? Ну, ніхто, ми з'ясували. Але до чого тут російські війська біля нашого кордону? Ну, потому что идет общая истерия, общее нагнетание ситуации, и с одной, и с другой стороны... Чему же тогда Россия свои войска стягивает на кордон с Украиной? Вы знаете, ну, ястребы есть и с той стороны, и с нашей стороны. Ястребы и с той стороны, и с нашей стороны, и вообще, в той момент, когда они катуют украинцев, у нас депутаты ходят в вышиванках. Це ж пиздец. Йдемо далі. Я просто, ви знаєте, я розумію, що можна було вже зупинитися на цьому. Але коли я готувала ЕТР, я діставала ці всі відео, і мені так, ну, хочеться з вами поділитися цим маразмом. Тому що, по-перше, Бойко не сидить. І, очевидно, на нього будуть намагатися підловити якийсь лохторат, який ще залишився, і використовувати його як... балалайку для цього лохторату. Я думаю, що не тільки його, але от, ну, от, очевидно, ну, відбувається якась підготовка. Ми бачимо, да? Ми бачимо, канал є, Дичі Велі. Ну, не знаю, можливо, мої припущення хибні. Будемо дивитися, хто буде інтерв'ю брати у Юрія Бойка далі. Але, ну, хотілося іще вам процитувати декілька відео, раз я їх уже знайшла, тому що це скарб. Це скарб. Але буду цитувати поруч з, власне, інтерв'ю Дойче Велле, бо дуже цікаво. Отже, наприклад, ще... там взагалі кожне, в принципі, кожне запитання і кожна відповідь Юрія Бойка – це скарб. Але я не можу все, прям, бо все-таки хронометраж, тож слухаємо. Ну, але не було такого прикладу, щоб, умовно кажучи, від першої п'ятірки вашої поліцейської в Україні залишилось двоє людей. Більше таких прикладів в Україні немає. Ну, значить, так сталося. Така ситуація. Значить, так сталося, вони вибрали свій шлях, вони зрадили свою країну, і це їх доля. Вони, як так вийшло, що перша п'ятірка, із них три, вообще, ну, как би, так сталося, вони вибрали свій шлях, це їхня доля. Воно якось само получилося, невідомо як. І тут я хочу сказати, що якщо Бойка готують для того, щоб продавати як
функціонера, то рано чи пізно він має з'явитися у Наталочки Масийчук, яка зараз розповідає, що на неї замовлена інформаційна атака, спонсорована з Росії. Ну, в общем, коротше, давайте згадаємо один із етерів «Право на владу» і мізансцену на тему того, як українські політики втратили довіру, бо вони партія війни, а Юрій Бойко здобув цю довіру до «Бо принесе Україні мир». Дивимось. Так ми ж забули про третю банду основну, яка привела в Україну війну. Починаючи ще з 2004 року, яка ділила Україну на три сорти, да? І потім продовжувала розстрілювати людей на Майдані, привела війну, власне, в Україну. А тепер ці люди нам розповідають, що ми тут підписуємо, куди ми їздимо, про що ми говоримо, як нам повернути тепер в країну мир. Це цинізм, зашкалює, це політичний. Знаєте, але все ж таки, знаєте, чому Юрій Анатолійович тут? Покажіть, будь ласка, рейтинг. Я за кого ви проголосували, якби вибори президента відбувалися найближчим часом? І ось подивіться підтвердження моїх слів. Юрій Бойко, його політична сила, вважайте на тому ж місці, на другому місці. Якщо б вибори відбулися ось-ось, він би мав 15,5, Зеленський – 29. І далі з невеличким відривом Петро Олексійович Порошенко – 14. Дуже вдячний за рейтинги, за таке. Але я вам скажу відверто, що коли я приїжджаю в Донбас і спілкуюся з людьми, які 6 років живуть під обстрілами, які вимагають просто миру, і говорять, що відкрито кажуть, що принесіть мир, коли минулому парламенту 450 депутатів, 300 починали день з того, що кричали вперед в атаку, і жодного депутата не загинув, а загинули прості люди, то вибачте, де всі ці партії війни залишились? Вони всі пішли в історію. Народ обрав інших. І це воля народу була, тому що вони зрозуміли, що ті, хто закликають до війни, вони втратили довіру народу. І тут, я думаю, у вас було оце відчуття дежавю. І це не відчуття дежавю, але до дежавю ми повернемося. Почнемо з того, що Наталку Масийчук, якщо ви будете запрошувати Юрія Бойка, ну мало може щось станеться і вам доведеться запросити Юрія Бойка, ви можете починати з цієї ж фрази. Чому Юрій Анатолійович тут? Тому що тільки він може зібрати той електорат, який знаходився під впливом пропаганди російської. І він у них має довіру, бо він близький до них. Трощо. Ну, коротше, ви побачили, да? Ви побачили. Спочатку твердження правдиве стосовно того, що таке ОПЗЖ, потім нівелювання цього твердження, тому що у нас, бачите, такий великий кандидат в президенти і взагалі 15%. І далі Бойко дякує за підставку і починає розповідати, що головне зло – це депутати Верховній Раді, які загорталися у вишиванки. І отут у вас точно був дежавю. Момент. Але я вам можу сказати, що це не у вас дежавю, а це просто текстовка, яку довелося Юрію Бойкові вивчити і говорити скрізь. Тому що ж він в жодному разі не працював на російську пропаганду. В жодному разі не викликав відразу до людей, що носять вишиванки і говорять «Слава Україні!». Слухаємо. Всі депутати, там 300 депутатів, кричали вперед в атаку. Кожен день починали з крику «Слава Україні! Героям слава!» і кричали вперед в атаку. Самі в атаку не йшли. У нас, на щастя, не було жодного загиблого депутата. Але ці кидали в атаку людей і використовували їх в своїх політичних цілях. Минулому парламенту 450 депутатів, 300 починали день з того, що кричали вперед в атаку. І жодного депутата не загинув, а загинули прості люди. Я ж давно в політиці. Але я бачив багато псевдопатріотів, які навіть спали, завернувшись в вишиванку, і 10 разів на день кричали «Слава Україні!», а я знав їх подноготно, як вони торгують лісом з Карпат, як вони постачають запчасті, наживались на армії. 428 депутатів, з них 300 підлягали в вишиванках, кричали «Слава Україні!» по 10 разів на день, вперед в атаку, заходимо справа, кидаємо гранату зліва. 300 чоловік спекло вжились в вишиванках, по 10 разів в день кричали «Слава Україні!», кричали вперед в атаку, при этом сами в атаку не шли. И у нас нет ни одного погибшего члена парламента на фронте, а посылали туда простых людей. Вот я против этого. Я теж. Я вважаю, що Юрію Бойка треба туди послати. І тепер перемотуємо знову назад. Ну, але не було такого прикладу, щоб, умовно кажучи, від першої п'ятірки вашої поліції в Україні залишилось двоє людей. Більше таких прикладів в Україні немає. Ну, значить, так сталося. Така ситуація.
Так сталося. Така ситуація, що мінімум на 4 етерах, це 4 різних етери, Юрій Бойко говорив текст про депутата в вишиванках «Слава Україні». І взагалі у нього там десь в якомусь відео було репліка «Я вас туди не посилав, воювати не треба». Ну, коротше, як завжди,